На Одеській загасили палаючий очерет, на Харківщині в аварії загинув чоловік, а апеляційний суд відхилив скаргу екс-мера Полтави. Це новини на каналі ЮА Харків, 17 година, в студії Олександра Новосел. Рятувальники загасили палаючий очерет в Основ'янському районі. Пожежа там спалахнула по обіді. Горіла майже 1000 квадратних метрів, розповів речник обласного управління надзвичайних Ігор Лупандін. Як гасили полум'я та що розповідають свідки, дізнавались наші кореспонденти. Так палає очерет на вулиці Волинській в Основ'янському районі. Ці кадри зафільмував Дмитро Васильченко. Він мешкає у будинку неподалік. Каже, вогонь побачив через вікно. Дуже багато диму було, чорний дим і полум'я. Підіймалося дуже високо. Вибігли на вулицю, подивилися, що сусіди бігають. Подзвонили на 112. Одразу відреагували, швидко приїхали. Спочатку одна машина, потім дві під'їхали. Ну і своїми силами теж бігали, гасили. Вогонь підійшов у притул до дороги ще б трохи і на будинки перекинувся б. Вогонь розповсюдився майже на 1000 квадратних метрів. Ця місцевість заболочена. Полум'я гасили 3 пожежні машини, каже речник обласного управління надзвичайників Ігор Лупандін. Попередньою причиною загоряння називає необережне поводження з вогнем. Спочатку була загроза житловим будинкам, які там розташовані приватне. На теперішній час загрози, які там житловим будинкам, відсутні. На відкритих територіях швидкість вітру є десь від 10 до 15 метрів в секунду, це дуже швидко, і полум'я розповсюджується по всій території. Локалізація була десь через 30-40 хвилин, але є труднощі при гасінні цих пожеж, бо це болотиста місцевість. Лупандін говорить, з початку березня через випалювання сухостою на Харківщині загасили 150 пожеж. Це близько 30 викликів на добу. Під час випалювання сухої трави та очерету в повітря потрапляють важкі метали, розповідає доктор географічних наук Алла Некос. Каже, ці речовини людина вдихає разом із киснем, а це спричиняє запаморочення, першіння в горлі. Такі пожежі шкодять родючості ґрунтів. Коли йдеться про значні такі пожари, то вони впливають на усі складові геосфери, як атмосферне повітря, так і ґрунтовий покрив. Ґрунтовий покрив являє собою таку біокосну систему, у якій співіснують різні організми, для яких є це середовищем мешкання. І тоді, коли йдеться про пожар та такі великі пожари, то ґрунтові тваринки і ентомофауна в більшості змінюють свій ареал мешкання. Світлана Стеценко, Юлія Стаменко, Юлія Бондарєва. Новини ЮА Харків. Одна людина загинула, ще двоє були травмовані внаслідок аварії поблизу села Купіваха, це Богодухівський район. Вчора близько 8:00 вечора там зіткнулися ВАЗ та Volkswagen, розповіла речниця харківської поліції Олена Соболевська. За її словами, водій та двоє пасажирів на трасі штовхали «Жигулі». У цей момент у машину врізався Volkswagen. Ось оперативні світлини поліцейських. За версією слідчих, водій не встиг вчасно загальмувати та перелаштуватися на іншу смугу і влетів у людей. На місці помер 22-річний чоловік, ще двоє чоловіків 26 та 32 років у лікарні. В одного перелом ребер, в іншого переламана нога. Загиблі та травмовані всі з «Жигулів», говорить Соболевська. Каже, за фактом події поліцейські відкрили кримінальне провадження, стаття порушення правил безпеки дорожнього руху. Суд не задовольнив позов колишнього мера Полтави Олександра Мамая про відновлення на посаді. Справу слухали сьогодні в 2-му апеляційному адміністративному суді Харкова, які доводи озвучили в суді екс-мер та представники Полтавської міської ради. Юлія Губська розповість. Другий апеляційний адміністративний суд Харкова. Засідання у справі колишнього мера Полтави Олександра Мамая починається із півгодинним запізненням. Позивач говорить, Полтавська міськрада припустилась процедурних порушень, коли достроково припиняла його повноваження на посаді міського голови. За його словами, на початку засідання зареєструвались 19 депутатів. Цього недостатньо для кворуму.
Сесія міської ради не була відкрита. Депутат Волков, який до цього часу не був депутатом, вніс ці 30 на 30 аркушах, вніс те, що я, як міський голова, робив не так. До цього часу питання, звідки ля він мог знати, цей депутат, що я роблю не так, якщо він до цієї хвилини не був депутатом. Ось так торік у вересні депутати Полтавської міськради виказали недовіру тодішньому меру Олександру Мамаю. Включення питання про його відставку до порядку денного позачергової сесії ініціював Едуард Волков, депутат від фракції «Рідне місто». Пояснив тим, що мер не виконує обов'язків, зловживає владою і службовим становищем. За відставку Мамая тоді віддали голоси 29 депутатів. Всього у Полтавській міськраді їх 42. Це рішення Олександр Мамай оскаржив в окружному адмінсуді Полтави. Наприкінці року, 22 грудня, суд відмовив Мамаю у поновленні на посаді мера. Віта Мосієнко представляє інтереси Полтавської міськради. Говорить, новообрані депутати набули повноважень до голосування за відставку Мамая. Це відбувалося на першому пленарному засіданні позачергової сесії. Після того відбулось друге пленарне засідання позачергової сесії, коли чекали все-таки якоїсь дії Полтавського міського голови, щоб він вніс свої кандидатури щодо секретаря, але він ніяких дій зовсім не вчиняв. У зв'язку з цим це було також ще однією доставою, що міський голова не хоче не виконує своїх повноважень. І вже на другому пленарному засіданні було внесено цей проєкт рішення про достроково припинення повноважень Олександра Федоровича. Вислухавши сторони, колегія суддів веде до нарадчої кімнати. Головуючий суддя зачитує постанову – відмовити колишньому меру у задоволенні позову. Олександр Мамай йде із судової зали без коментарів. Чи подаватиме касацію – невідомо. Слухавку він не бере. Згідно з постановою, на подання касаційної скарги є 30 днів. Юлія Губська, Михайло Воронков. Новини ЮА Харків. Перепрошую, ось так полярників проведжали в Києві. Літак з учасниками експедиції має вилетіти з аеропорту Бориспіль у 2-й ночі. Гаврилюк розповідає, поїздка триватиме майже тиждень. За цей час буде кілька пересадок із порту Пунта Аренас у Чилі. На кораблі полярники відправляться вже до Антарктики. Для Богдана Гаврилюка це буде 8-ма експедиція на південний материк. Я теж попав колись не з першого разу, але коли бути трошки настирним і пробувати попадати ще раз, подавати заяву. Одним словом, коли я попав перший раз, бачите, пройшло багато років і я знову їду в Антарктику. До експедиції полярник готувався на Харківщині на базі низькочастотної обсерваторії радіоастрономічного інституту. Тижневі тренування відбулися на початку березня у селі Мартова. З полярниками працювали психологи, говорить Гаврилюк. Під час експедиції їм доведеться лишатися в ізоляції. В Україну метеорологи, геофізики, біологи та учасники команди життєзабезпечення повернуться не раніше, ніж за рік. На базі станції Академік Вернадський учасники експедиції вивчатимуть кліматичні зміни планети та досліджуватимуть материк. Стежте за новинами на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Наступний випуск у ефірі дивіться о 19-й годині.